На Вінниччині не вистачає вакцини проти кору. МОЗ обіцяє в повній мірі забезпечити лікарні цією речовиною вже до кінця року. Наразі від цього інфекційного захворювання потерпає Європа. Україна ж поки що епідемічний поріг не переступила. Поодинокі випадки недуги реєструють в західних областях. Однак вже в наступному році медики прогнозують спалах кору по всій Україні. Подробиці дивіться у сюжеті Марії Супрун. Той час, як Європа потерпає від кору, на Вінниччині ситуація стабільна. Однак кожні 5-6 років лікарі констатують зростання захворюваності. Оскільки кір передається повітряно-крапельним шляхом, вберегтись від нього можна лише за допомогою щеплення. Його роблять дитині двічі – в 1 та 6 років. В першому півріччі поточного року був брак вакцини, не вистачало вакцини. І зараз в лікувально-профілактичних закладах нашої області вакцини недостатньо для того, щоб прищепити всіх дітей у віці 1 рік та 6 років, які підлягають імунізації проти кору. В Міністерстві охорони здоров'я обіцяють, що до кінця року вакцинами проти кору лікарні будуть забезпечені на 100%. Кажуть, поки що нагальної потреби в щепленні немає. Адже в Україні епідемія не вирує, на відміну від Європи, зокрема Франції. На території Вінницької області з початку поточного року не зареєстровано жодного випадку кору. Але я нагадаю, що у 2006 році в нашій області, як в Україні в цілому, був циклічний підйом захворюваності, коли на території нашої області перехворіло 3 тисячі осіб за рік, а в цілому в Україні майже 48 тисяч. Лікарі говорять, кір небезпечний своїми ускладненнями. Ця хвороба може спричинити менінгіт або енцефаліт. Саме тому медики радять вчасно зробити щеплення. Коли піднімається температура, коли появляються загальні ознаки інфекційної хвороби, тобто це підвищення температури, загальна слабкість і появляється висипка, мати знає, що вже потрібно звертатись до лікаря. Незначне зростання захворюваності на кір наразі спостерігається на заході України. Однак це ще не причина бити на сполох. Батькам же радять ще раз переконатися в тому, що їхній дитині зроблені всі необхідні щеплення.